Ми у Почаївській Свято-Успенській лаврі. Давайте поспілкуємося із її прихожанами та запитаємо, чи очікують вони на паломників. Житель села Старий Тараш Почаївської громади Олександр Крамер розповідає, прийшов до лаври помолитися. Про хресну ходу каже так. Ну, розумієте, це є іспитання віри духовної. Йдуть хресним ходом, вибрали свій путь, можна сказати. І йдуть люди, як би їм там не було, мішають це, не мішають власті, не дають хода. Ну, це таке і должно бути, іспитання просто. Приблизно об 11:30 прочани прибувають. Дорогу їм встелили квітами. Поруч чергують поліцейські та силовики. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дуже легко, бо Батірка Богородиця з мамою. Прочани зупинились при вході в Почаївську лавру. Ми бачимо, що всепоремагаюча сила Христового Воскресіння, пасхальна благодать, яку носять у собі православні християни, супроводить нас все життя, браті і сестри. А тим більше в часи таких іспитів, які випали на долю нашого народу в цей час. Віряни Української православної церкви Московського патріархату йшли прощою з Кам'янця-Подільського 8 днів. Вони подолали понад 200 кілометрів. Зазвичай, розповідають вони, проща триває 7 днів. Проте цього року вони йшли довше, адже в багатьох населених пунктах їх не пропускали. Нормально, слава Богу, прийшли. Матінка Божа нас привела, все було добре. Кормили нас по всій дорозі. Препятствия трохи були, але нічого. Ми преодоліли їх, так що все дуже добре. Це не передати словами, це тільки тут душі. За що радість така, за все молимося, за дітей своїх, за рідних, за нашу країну. Монах Української православної церкви Московського патріархату, який йшов разом з ходою, Сергій Геренко каже, цього року заходили в Тернопільську область через Лановецьку громаду, а не через Підволочиськ, адже там їх не пропустили. Тож йшли приблизно на 30 кілометрів довше подекуди полями. Ви знаєте, я йду за мир нашої України, я йду за свій рід, за свою батьківщину. Я бажаю, щоб моя Україна процвітала. Скажіть, будь ласка, і за воїнів наших також можна? За воїнів обов'язково, тому що в мене теж є на фронті, на передовій. Я молився особливо. І за перемогу України. І за перемогу України. Нагадаю, піша хода паломників Української православної церкви Московського патріархату до Почаївської лаври почалась 19 серпня з Кам'янця-Подільського. 11 серпня під час засідання Ради оборони Тернопільщини її заборонили. 22 серпня на сесії Тернопільської обласної ради депутати підтримали це рішення. Адвокат Віталій Вітів тоді прокоментував заборону так. Заборона прийнята відповідними органами і вона покликана спонукати дотримуватися положень чинного законодавства та дотримуватись правопорядку в умовах воєнного стану. Саме виходячи з умов воєнного стану, Рада безпеки та обласна рада та місцеві ради приймають рішення про обмеження певних конституційних прав на деякий період. Це аналогічно комендантській годині, оскільки існує необхідність у воєнний стан прийняти відповідні заходи. Ми телефонували до голови Почаївської громади Василя Бойка, аби запитати, чому прочани зупиняли згідно з рішенням обласної військової адміністрації та чи є в громаді достатньо укриттів. Він на дзвінки не відповів. За коментарями щодо хресної ходи ми зверталися до правоохоронців, вони ситуацію відмовились коментувати, тож ми надішлемо їм інформаційний запит. Діана Качуровська, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.